Архітектурна спадщина у Сатанові представлена пам'ятками оборонного зодчества, культовими спорудами та житловою забудовою 15-го, початку 20-го сторіч. Але з всього цього розмаїття до ладу приведена лише одна споруда. Головною перлиною Сатанова є синагога, яка була побудована 1514 року. Споруда є архітектурною пам'яткою національного значення. Два роки тому почалося виведення синагоги з аварійного стану. Синагога є однією з найстаріших культурних пам'яток Сатанова. За 5 століть ця споруда витримала і обстріли турецьких гармат, і штурми козацького війська, і навіть бомбардування німецької артилерії. А все завдяки тому, що будівля синагоги є мурованою. Тут свод шириною 13 метрів з камня зложений. Значить, це, по суті діла, така унікальна споруда, її в Європі більшої не знайдете в такому плані. За 2 роки реставрації відновили прибудови, привели до ладу внутрішнє вбрання і декор, зробили доріжку до будівлі. До речі, синагогу реставрували виключно за рахунок пожертв. Ні одної копійки державних коштів сюди не вложено. Оце благоустройство, що ви бачите, теж кругом синагоги. От, значить, це теж зроблено за гроші іудейської громади. Що стосується інших пам'яток Сатанова, котрі мала б відремонтувати держава, вони, м'яко кажучи, перебувають не в найкращому стані. Мова йде про середньовічний замок і міську браму. Від замку залишилися лише 2 башти і оборонна стіна. Брама теж збережена тільки частково. А головне те, що обидві споруди без відповідного догляду сьогодні руйнуються не менше, ніж під час середньовічних війн. Щоправда, цього року віз таки зрушить з місця. Наприкінці грудня 2014 року було затверджено програму збереження об'єктів культурної спадщини Хмельницької області на 2015-2020 роки. Саме в цій програмі передбачено кошти на проведення ремонтно-реставраційних робіт і в тому числі і на пам'ятках, які знаходяться у Сатанові. Ми розуміємо, що сьогодні ці кошти виділити повним обсягом в один рік це неможливо, тому вони дійсно будуть розбиті на декілька років і на декілька черг. У Сатанівській селищній раді в свою чергу запевняють, кошти на відповідні роботи в бюджеті на цей рік вже передбачені. Починати планують з розкопок та дослідження замку і міської брами. З бюджету виділено 50 тисяч гривень, заключено договір з Інститутом археології і пам'яток архітектури з Київським, де в квітні місяці вже будуть проводитись перші розкопки для встановлення дати заснування селища Сатанів та підготовки для проведення реставраційних робіт. На наведення ладу в архітектурній спадщині чекають і пересічні жителі Сатанова. Надіємося, що в майбутньому буде щось робитися краще, буде відбудовуватися. І наше Сатанів містечко стане туристичним містечком. Буде мати з цього зиски, якісь будуть приїжджати люди і вложувати кошти, і воно буде розбудовуватися. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий, Юрій Чорний з Городоцького району для інформаційного випуску.